Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Нічия 1-1 була зафіксована у тому матчі. Вишгород швиденько повів у рахунку після швидкого забитого м'яча. Отож, Іван Кужель діє під номером 4, Віталій Лимар 20-й, а тим часом Терекон відкриває рахунок після розіграшу Стандарту. Двох фаворитів. Тому одноосібного фаворита я не бачу. А от двох фаворитів бачу, а Віталій Лимар тим часом... І, в принципі, битися будемо у кожному поєдинку. Задач, як таких, ми собі не ставимо. Давайте, якщо ми вже заговорили про групу Б, але після цієї атаки... Удар відбувається по воротах Шершова. Шершов і Saints United – це дві різні команди, хоча походження в них одне й те ж саме. А зараз який гол забиває Віталій Лимар! Ну, які контраргументи для колективу у червоній формі, поки що я не бачу, адже Вишгород дуже і дуже грамотно обороняється. Так, Вишгород обороняється, але тим не менш... Все-таки простіл на дальню відбувається. Вишгород все менше і менше часу залишається, нагадаю, у нас... Передача на дальню стійку! Нікому не вдається нормально вибити м'яч. Терекона вже остання хвилина у нас незабаром розпочнеться у цьому матчі. Пузік. Пузік шукає варіанти. Пузік знаходить партнера. Удар з острого кута. Ціла серія рикошетів. Ну що ж, Шершов зараз скидає далеко вперед. Там буде боротися Лимар. А ворота-то порожні залишаються. Лимар! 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 Лимар ставить крапку у нашому матчі. Це перемога. Ну що ж... Шершов зараз скидає далеко вперед, там буде боротися Лимар, а ворота-то порожні залишаються. Лимар! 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 Лимар ставить крапку у нашому матчі, це перемога! Богдане, побажай мені удачі, піду на тренерський місток підтримувати свій Атлетіко. Дуже непростий нас поєдинок очікує, але тобі теж удачі. Скоро повернусь, друже.